Хей, ви вже 100% подумали, що після прослуховування цього реміксу більше нічого не буде. І ви підете і далі слухати різну вашу улюблену музику. Ну гаразд. Я вам хочу просто подякувати за те, що ви, якщо прослухали цілий альбом Attention Electric Adventure, відправляли зі мною до подорожі по дротам, акумулятором, конденсатором, транзистором та навіть просто примітивним електричним струмом. Ще раз дякую, будьте здорові!